Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Двісті тернополян вшанували пам'ять воїнів-афганців у 30-ту річницю виведення військ з Афганістану. Надія є. Такі слова зі свічок виклали тернополяни на театральному майдані до Міжнародного дня онкохворої дитини. Тернополянину Олександру Башті Тернопільський суд відмовив у відшкодуванні моральної компенсації у сумі 84 тисячі 985 гривень. Тридцяту річницю виведення військ з Афганістану відзначили сьогодні у Тернополі. На мітинг реквієм до пам'ятника воїнам-афганцям прийшли 200 людей. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Там помолились і поклали квіти до монументу. Марта Журавель розповість більше. Вшанувати воїнів-афганців прийшов Петро Канак. Чоловік потрапив на війну у 22 роки після закінчення інституту. На фронті у десантно-штурмовій бригаді був рік і 2 місяці. До того 4,5 місяці навчань. Служба проходила тяжко, але ми завжди думали про життя. Якщо на службі думати про смерть, то вона десь так і підступить. Тут на цій стелі є мої бойові друзі. Один із них – Гальчук Орест, якого я залишив, який мене провожав додому. Під час хвилини мовчання – символічні постріли. Василь Бурак на мітинг реквієм прийшов разом із дружиною. Розповідає, його 18-річного призвали до армії. На навчаннях, які тривали півроку, дізнався – поїде в Афганістан. Вже попав через півроку в Афганістан. Там перший виїзд бойовий, страшно було дуже. А потім помало так, так тягуєшся і привикаєш. Дружба, то все разом. Спільність. В кінці мене контузило. Я вже після контузії через госпіталь прийшов додому. 2 роки, поки служив, Василя Бурака вдома чекала та, з якою згодом одружився. Любов. Зараз жінка згадує ті часи. Я його чекала. Він повернувся з армії, через рік ми одружились. Він писав листи дуже часто. Було написано тільки, яка воєнна частина, ми йому відписували. Він завжди писав, що в нього все добре, що він нічого не писав, не описував такого, що там відбувається. А я розказувала йому, які новини, я вчилася тут в Тернополі, як, з ким зустрічалася, про всіх друзів розказувала, писала по можливості. Голова Тернопільської міської спілки ветеранів Афганістану Роман Храпцьо розповів, що на війні загинули 48 жителів краю, 2 пропали безвісти. Всього воювало понад 2700. Зараз воїни-афганці з Тернополя допомагають на Сході. Зараз, коли триває російсько-українська війна, афганці також настоять осторонь. Вони воюють в зоні антитерористичної операції і також є волонтерами. Сотні тонн продовольства, медикаментів було відправлено в зону АТО нашими афганцями міста Тернополя. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Після мітингу реквієм усіх бажаючих пригощали стравами української польової кухні. За словами співорганізатора Володимира Мусейка, такий захід організовують 5-й рік поспіль.
Ми завжди пригощаємо смаколиками козацької кухні наших афганців, небайдужих людей, всіх тернополян смачною нашою кухнею. Ну, сьогодні ми приготували юшку з лосося, як козаки завжди колись старину тільки їли щось добре. Козацький куліш, картопля печена, як ви бачите. Ну, всі смакують, кухня наша дуже смачна. Кошти були виділені міською спілкою ветеранів Афганістану, обласною спілкою ветеранів Афганістану і частково нашим українським козацтвом Тернопілля. 15 лютого, 30 років тому, сільський хлопець з Тернопільщини Іван Гуня повертався додому з війни в Афганістані. 15 лютого 2019 року капелан Української греко-католицької церкви їде на схід України. Про війни у житті тернополян у день виведення військ з Афганістану Богдан Буденчук розповість. Ця армійська світлина капелана священика Івана Гуні йому виповнилося 18, коли в 1987 році потрапив до 459-ї окремої роти спеціального призначення в Афганістані. Ну, дехто знав, дехто не знав, по-різному. Я особисто догадувався, але не знав, що я йду в Афганістан. Враження таке, кругом вертушки літають, військових багато, ну, якби армія кругом, блокпости. Все в такому чіткому бойовому настрої. Капелан Іван Гуня розповідає про свою роту. Вона складалась 150 чоловік і базувалась в місті Кабул. Це плац, модуля, в яких ми проживали. Це одна з груп. Це БМП, на яких ми їздили на бойові. Наша рота була розміщена біля палацу Аміна. Там штаб армії знаходився. Цей палац Аміна штурмувала групи «Каскад», яка, на базі якої була створена наша рота якраз. Чоловік згадує день 15 лютого 1989 року. Тоді їхню роту виводили з Афганістану. Це була велика радість того, що вже нема війни, і ніхто вже не загине, і не треба там помирати буде. В нас рота маленька, частину перекинули літаками, літаком, вірніше, в Ташкент, а частина виїжджала з технікою на броні, машинами. І нас приєднували завжди до якоїсь іншої колони, бо нас було мало, і ми ще виконували таку роль охорони колони. Іванова дружина Мирослава каже, пам'ятає, як у квітні 1989 року він повернувся з Афганістану. Звідки отець родом з того села, там не дуже ж так багато хлопців було на війні в Афганістані. Він був якийсь не такий, як всі, зовсім був інший. Я 20-річний юнак, а в очах така була якась глибина, якесь таке. Ну, таке враження було, що людині багато більше років. Ми разом вже 29 років, у нас сім'я велика, у нас 8 дітей. Іван Гуня з 2014 року їздить на схід, допомагає визволяти бійців з полону. Наші зв'язки, це стоваришення, яке відбулося в Афганістані, допомагає зараз нам порозумітися у всіх цих процесах, які відбуваються на сході України, в війні, яка відбувається. І практично з 2014 року, від початку, ці наші зв'язки, контакти з афганцями на непідконтрольній нам території, з афганцями з Росії, допомагає нам і в проведенні ексгумації, забирання тіл загиблих, в звільненні полонених. Через ці контакти саме афганців між собою. Цю пам'ять, колишні відносини, переживання, вони мають місце і зараз. І багато життів вдалося зберегти. Богдан Буденчук, Анатолій Ісаченко, новини. Акція «Надія є», під час якої збирали гроші на веноскоп для онкохворих пацієнтів Тернопільської міської дитячої лікарні, щойно завершилась у Тернополі. Організували її на театральному майдані. Волонтери гематологічного відділення медзакладу розповідали тернополянам про потребу закупівлі цього обладнання. Щоб привернути увагу до акції, на площі волонтери разом з тернополянами розклали свічки у вигляді напису «Надія є», повідомила волонтер Ірина Малік.
Підтримайте, будь ласка, нашу акцію. Ми збираємо гроші онкохворим діткам Тернополя. Зокрема, ми збираємо на сканер вен. Він дуже їм потрібен. Зрозуміло. Підтримую акцію вашу. Нехай допомагає. Дякую. Це вам не краще. Сьогодні наші кореспонденти побували в Тернопільській міській дитячій лікарні, до якої мають придбати веноскоп. Це гематологічне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні, де лікують онкохворих дітей. Зараз тут 29 пацієнтів, з них 12, які потребують веноскопа. Одна із них – п'ятирічна Юлія Корнієнко. Разом з мамою Наталею дівчинка лікується у цьому медзакладі з вересня. У Юлі гострий лімфобластний лейкоз. Приблизно двічі на тиждень їй ставлять катетер, через який вводять ліки. Ми стикаємося постійно з тим, що в дитинки згорають вени, вони робляться дуже тоненькі. Дитина постійно з катетром перебуває, тому що ми приймаємо хімію. Моя дитина надзвичайно терпляча. Іноді страх є, страх болю. Як попадають з першого разу, то вона це не боїться. Як вже виходить, що вони не знайшли венку, і ще раз ця процедура вона чекає, то в неї вже страх. Це страх в очах читається. Серце колодиться іноді оце, і вона тримає мене міцно за руку, шимає. Я рядом, постійно біля неї. І щоб облегчити ці страждання, я вам говорю як мама, яка дійсно бачить ці страждання постійні, що такий апарат би поміг в роботі. Завідувач гематологічним відділенням Тернопільської міської дитячої лікарні Людмила Рудько каже, веноскоп допомагає просвітити руку дитини так, щоб лікар міг побачити вени. Хіміотерапія – це складне і тяжке лікування, яке дуже нам знищує венозну систему. І дуже складно потім нам підколотися до вен периферичних, щоб можна було провести правильну хіміотерапію. І тому цей апарат, веноскоп, дуже важливо придбати для маленьких пацієнтів наших, тому що нам чіткіше буде видно, де проходить вена, і як менше затратити зусиль, і для пацієнта це буде легше, і для медперсоналу, щоб швидше і якісніше поставити периферичний катетер. Це маніпуляційна гематологічного відділення, де дітям встановлюють катетери і вводять хіміопрепарати. Саме тут, каже Людмила Рудько, і планують встановити веноскоп. Веноскоп ми плануємо поставити от на цей маніпуляційний столик, щоб було зручно для медсестер, для пацієнтів, тому що тут в маніпуляційному кабінеті проходить забір аналізів і відповідно постановка периферичних катетерів. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, новини. За словами Людмили Рудько, веноскоп на Тернопільщині є у дитячому відділенні Теребовлянської районної лікарні. Його теж придбали за кошти, які зібрали волонтери. Тернопільський міськрайонний суд відмовив тернополянину Олександру Башті у відшкодуванні моральної компенсації до департаменту патрульної поліції. Він позивався через дії працівників патрульної поліції Тернополя, які неодноразово складали на нього протоколи за порушення правил дорожнього руху. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Рішення про відмову у задоволенні позову Олександра Башти про відшкодування моральної компенсації у сумі 84 985 гривень сьогодні о 9 годині ранку в Тернопільському міськрайонному суді оголосив суддя Віктор Братасюк. Задоволення позову Башти Олександра Ільича до департаменту патрульної поліції 3-го суду Головного управління Державної казначейської служби України в Тернопільській області про стягнення завданої моральної шкоди в сумі 84 985 гривень відмовити. Судові витрати віднести на рахунок держави. Рішення набирає законну силу через 30 днів за складання повного тексту. Рішення може бути оскаржено в апеляційному порядку, визначено пункт 15 значком 5 розділу 13 перехідні положення ЦПК України до Тернопільського апеляційного суду шляхом подачі через суд першої інстанції у 30-денний срок за складання повного тексту рішення апеляційної скарги. Особи, які брали участь в справі, були присутні під час проголошення, можуть подати апеляційну скаргу протягом 30 днів з дня отримання копії. Позивач Олександр Башта на оголошення рішення суду не прийшов. Свою позицію він озвучив вчора після завершення останнього засідання у справі. Протягом 16-18 років проти мене було складено 13 протоколів на порушення правил, нібито порушення правил дорожнього руху. Всі протоколи окремо я оскаржив, і жоден протокол не був підтверджений, а всі були на мою користь. Частину із них патрульна поліція оскаржила апеляційно, і теж всі програли в Львівському апеляційному суді. Там 6, здається, постанов суду було. І всі програли. Через таку системність
А 13 протоколів, я вважаю, що це системно. І всі вони програні. Я звернувся до суду через те, що мені надано моральних збитків. Про мене весь час пишуть, що я якийсь злочинець, що я якийсь порушник. Представник сторони відповідача Лілія Кондрат, яка була присутня на оголошенні судового рішення, прокоментувала його так. Вважаємо його справедливим, вважаємо його прийнятим в відповідності до всіх норм чинного законодавства. Зважаючи на те, що судова тяганина тривала практично рік в цій справі від березня минулого року, вважаємо, що суд належним чином оцінив всі докази у цій справі і прийняв правильне рішення. Зважаючи на той факт, крім того, що Олександр Ілліч постійно наголошував на протиправності дій поліцейських і нібито цю протиправну поведінку поліцейських вважав підставою для відшкодування моральної шкоди, хочу наголосити на тому, що жодним рішенням суду дії поліцейських протиправними визнані не були. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. З позовом до управління патрульної поліції в Тернопільській області тернополянин Олександр Башта звернувся до Тернопільського міськрайонного суду у березні 2018 року. За його словами, було складено 13 протоколів про порушення правил дорожнього руху, які він оскаржував, і всі вони були скасовані в апеляційних інстанціях. Представник сторони відповідача Лілія Кондрат повідомила, на момент подання позовної заяви було внесено 8 таких постанов. 18 лютого товариство «Біобластер» має ліквідувати звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка і Велика Березовиця Тернопільського району. Про це нам сьогодні повідомив радник директора цього підприємства Василь Воробець. За його словами, у понеділок товариство укладе офіційний договір з Шепетівською філією «Укрветсанзаводу» про переробку тваринних залишків. Після ліквідації «Біобластер» закриють, повідомив Василь Воробець. Там було стихійне сміттєзвалище, про яке зараз не згадують. Після очищення території підприємство почало займатися виготовленням біогумусу. Тобто бралася м'яка частина тваринного походження, змішувалася з мулом і запускався певний вид хробака. До зими на території здійснювалася охорона. Було це все централізовано, впорядковано. На момент зимового періоду, так як там була засніжена дорога, охорону було знято. І два тижні ми бачимо цю картину. Директор ТОВ «Біобластер» Василь Іванович зараз орієнтований на те, щоб він впорядкує територію. Тобто кістки тваринного походження будуть вивезені і утилізовані, м'яка частина буде перероблена в гумус, після чого на даний момент, наскільки я розумію його позицію, підприємство буде закрите. У нас в понеділок буде офіційний договір підписаний вже, після чого ми будемо відділяти м'яку частину від твердої частини, тому що там вивезено було в останній момент чомусь все змішане. Тобто до того було чітко, ми розмежовували м'яка і тверда частина. Тобто, але навіть тверду частину ми завезли одну машину для пробного спалювання в котлі, про який я говорив, що цей котел демонтовувався з одного підприємства, мав монтуватися там. Ми намагаємось зв'язатися з керівництвом Шепетівської філії «Укрветсанзаводу» і дізнатися, чи звертались до них представники «Біобластеру». Вчора Держпродспоживслужба області винесла припис товариству «Біобластер» ліквідувати звалище тваринних рештків. Також, за висновком обласної держекоінспекції, директор «Біобластеру» Василь Лишак має сплатити штраф 1700 гривень, розповів інспектор Василь Хрущ. Працівники екоінспекції готують позов до Тернопільського окружного адміністративного суду, щоб припинити діяльність «Біобластеру». За словами начальника управління ветеринарії Держпродспоживслужби області Олександра Дністряна, 12 лютого працівники служби надіслали запит до голови Тернопільської райдержадміністрації про скликання комісії, яка має вирішити питання ліквідації звалища. Перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Осядач повідомив нам, що зараз лист на розгляді, рішення наразі не прийняли. Пообіцяв прокоментувати ситуацію в понеділок, 18 лютого. Вчора наша кореспондентка Богдана Сарабун побувала на земельній ділянці, на яку вивозять залишки тваринного походження. Це земельна ділянка між селами Кип'ячка та Велика Березовиця. За словами селищного голови Іллі Михайла Костюка, зараз її орендує приватне підприємство «Біобластер». Саме сюди звозять залишки тваринного походження. Ігор Білий живе у селі Кип'ячка, яке знаходиться неподалік звалища тваринних відходів. Йде весна.
почне розкладатись та вся нечисть. Там є джерело, і то джерело вода стікає в став. Якщо ота вся нечисть попаде до тих, значить, відповідно, все опиниться в ставі. В ставі є риба, тут є люди. Вечорами смороди, особливо, коли повіє вітер в нашу сторону. Водопровідну трубу на вулиці Куліша 2А прорвало через зношеність, повідомила прес-секретар комунального підприємства «Тернопільводоканал» Наталія Турчин. Про аварію нам повідомив о 9:30 очевидець Дмитро Дем'яненко. На відео ви бачите, як на перехресті вулиць Симоненка та Куліша поблизу церкви Святого Апостола Петра на дорогу витікала вода. Об 11 годині аварійна бригада водоканалу на глибині 2 метрів розкопувала трубу, щоб виявити пошкодження, повідомив механік Тернопільводоканалу Василь Красновський, який відмовився коментувати ситуацію на камеру. За його словами, повідомлення про прорив труби надійшло о 9:20, відключати воду у навколишніх будинках не будуть. Також, як нам повідомила, о 17 годині прес-секретар комунального підприємства Тернопільводоканал Наталія Турчин, аварію ліквідовуватимуть орієнтовно до 21 години. І на завершення про спорт. Сьогодні в американському Солт-Лейк-Сіті відбудеться чоловіча спринтерська гонка на дистанції 10 кілометрів. Це другі змагання 8-го етапу Кубку світу з біатлону. У складі збірної України під 10-м стартовим номером виступить тернополянин Дмитро Підручний. Також у складі збірної змагатимуться Артем Тищенко під 23-м стартовим номером і Тарас Лисюк під 56-м. Гонка розпочнеться о 20:15. Переглянути пряму трансляцію змагань ви зможете на UA-біатлон. Нагадаю, вчора у жіночій спринтерській гонці на 7,5 кілометрів тернополянка Марія Кручова прийшла 73-ю. У неї два промахи від лідера гонки норвезької біатлоністки Марте Олсбі-Ройсланд. Марія відстала на 3 хвилини 57 секунд. Зараз загальний рейтинг жінок виглядає так. На першому місці – італійка Доротея Вірер, на другому – італійська біатлоністка Ліза Вітоці і на третьому – норвезька спортсменка Марте Олсбі-Ройсланд. Тернополянка Олена Підгрушна займає 34-те місце, тернопільська біатлоністка Анастасія Меркушина – 37-ме, українки Юлія Джима на 39-му місці, Віта Семеренко на 40-му, Валя Семеренко на 47-му, Юлія Журавок на 71-му і Яна Бондар на 79-му місці. У загальному рейтингу серед чоловіків на першому місці норвежець Йоханне Стінгнесбьо, на другому – росіянин Олександр Логінов, на третьому – француз Мартен Фуркат. Тернополянин Дмитро Підручний на 26-му, Артем Прима на 30-му, Сергій Семенов на 46-му, Артем Тищенко на 73-му і Тарас Лисюк на 81-му місці. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 20:30. До цього більше інформації шукайте на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Побачимось!